запросили, я приїхала поїздом до вас. Певний страх, хвилювання і невідомість того, що тебе чекає. Творчого зростання і залишатися такою командою сильною. Вітаємо вас, дорогі глядачі! Ми раді, що залишаєтеся з нами. В ефірі програма «Джем». Запрошую вас долучитися до нашої спільноти «Джем», яку ви можете знайти в наших соціальних мережах, де ви будете в курсі всіх новин, а також цікавих конкурсів. Приєднуйтесь! А я вірю, що сьогоднішня програма буде не менш цікавою, тому що у нас в гостях талановита співачка Світлана Докаш. Вона уже на сцені, тому слухаємо. Бажаю розумом, як крок зробити у таємниці неба і землі. Очима віри доторкнутись хочу до вічності, які немає меж. Нам не збагнути людськими думками, що нам приготував усім творець, всім серцем ли. Бажаю бути вічно, там не ти, ти наче зірка сяєш у темряві, хвала тобі, осана навіки, навіки. Чим цінна я тобі, мій любий спасе, що вічною любов'ю любиш ти, за мир в душі. Життя за спокій, за те, що вдвічі ти простив мені. Горнусь до тебе мокрою щокою, як можу я віддячити тобі. Твоя любов коштовніша алмазів, чистіша перлів всіх, що на землі. Всім серцем лину я до тебе, Отче, бажаю бути. Там, де ти, ти наче зірка сяєш у темряві, хвала тобі, осана навіки, навіки. Зможу увійти в небесний дім, де вже не буде там ні сліз, ні горя, де сам Отець мене зустріне в нім. Обійми ніжно, й він мені промовить: дитя моє, я так чекав цю мить. Усе, що є тут, бачиш, все для тебе. Тепер ти вдома, ось тобі вінець. Всім серцем лину я до тебе, Отче, бажаю бути вічно. Світлана, вітаємо. Сідай. Сідай зручніше. Дякую. Дуже цікава пісня. Розкажи про неї трішки. Цю пісню я написала для свого батька, оскільки я одна в сім'ї своїй, яка прийняла Ісуса Христа, і моя мама.
І в мене така мрія мого життя, щоб мій тато і брати, вони також полюбили Ісуса всім своїм серцем. І щоб ми разом от всією сім'єю були там у вічності. І я думаю, що коли тато мій слухає цю пісню, він, ну, принаймні, хоч трішечки задумується про те, що це життя, воно є короткочасним, а попереду нас ще чекає це набагато прекрасніше. А ти йому про це говорила? Так. Він знає, що ця пісня написана спеціально для... Так, да, і не тільки ця. Ага, то ти багато пісень цьому присвятила? Так. Да. Розкажи детальніше про себе. Де ти навчалась, звідки приїхала? І чим займаєшся зараз? Я живу в місті Чернівців. Це ще місто називають маленьким Парижем. Ну, дуже компактне, таке гарне, романтичне відносно. А от чому називають маленьким Парижем? Я не можу зрозуміти, що там такого? Архітектура, так. Розположення, там, не знаю, гра кольорів. От вечором йдеш в вечірнє місто. Я дуже полюбляю ходити Чернівцями вечором. Ідеш, у нас є така центральна вулиця Кобилянська, і там підсвічуються всі будинки. І особливо, коли після дощу, вся плитка, що на землі, вона виблискує. Така краса. І, не знаю, я своє місто дуже сильно люблю. Напевно, я би його не проміняла на інше. А на Париж? Маленький Париж або великий Париж? Ну, скажімо, великий Париж, він дуже має багато суєти. І тому, напевно, би там не було так спокійно, як у нас Чернівцях. Все ж таки краще маленький Париж, але свій рід. Да. Цілком згідно. Я би теж своє місто не проміняв би. Яке? Львів. Добре. Отже, зрештою, про себе. В цьому місці я таки народилася, навчалася в школі загальноосвітній. Закінчила музичну школу по класу фортепіано. Був один рік спочатку, коли я навчалася на віолончелі. Взагалі, в мене була мрія тільки на фортепіано, оскільки таке є правило, що музикантів вибирають теж по руках. І в мене мізинець трішечки коротший для піаністів, але за рахунок того, що в мене широка кість, то мене потім перевели на клас фортепіано. Ти кажеш, по руках вибирають, а от мої руки, вони створені для фортепіано? Ну, треба, щоб кисть руки охвачувала 8 клавіш. Ого. Якщо... Мізинця до великого пальця. Да. Треба буде Ігора попросити 8 потім, клавіш. Щоб виміряти. Але за того, що в мене широка кість, я можу і 9 охвачувати. У мене була завжди ще садочка така мрія. Я дивилася, як вихователька грає на фортепіано. Мені було завжди цікаво, що ж знаходиться між тими клавішами. То були білі, ну, ви знаєте. І мені так це захоплювало. Я завжди... Ну, це була в мене така навязчива ідея – грати на фортепіано. Все-таки вона здійснилася. А що сталося з віолончеллю? Я рік програла на ній, але оскільки це дуже великий інструмент, я його дуже сильно люблю, але носити його з собою трошки важко. Тобто ви з ним розлучилися? Розлучилася. Ну, я його полюбляю, як би сказати, слухати, але не граю, на жаль. Добре, віолончель, фортепіано. Ще з якимись інструментами тобі довелося зустрітися в житті? Скрипкою, гітарою. Мій брат грає на скрипці, тому я трішки пробувала на ній грати. Не так виходить, як у мого брата, але були такі моменти. А гітара? Гітара теж трішечки граю, але, як кажуть, межі немає досконалості. Треба в цьому плані розвиватися. Ми підготували такі деякі цікаві питання, можливо, ми їх ще нікому не задавали. І одне з них – книга, пісня і фільм, який я за життя обов'язково має побачити людина, кожна людина. На твою думку, який це? Фільм, книга і пісня, так? Угу. Ну, фільм, можливо, якщо взяти з духовної точки зору, то фільм «Ісус». Я його в дитинстві бачила, він один із того, який був такою вирішальним моментом, що я от зробила крок до зустрічі до Ісуса. Книга. Я не знаю, як всі, я особисто читала книгу, є така письменниця Гарріет Бічер Стоу. Вона написала книжку «Хижина дяді Тома», може ви читали.
Мене настільки захопила героїня цієї книги, наскільки вона в своїй простоті і в тому в тій сім'ї, де вона виховувалася, що вони не робили класової якоїсь межі. Тобто чорні люди, білі люди, але вони ставили за рівних і вони поважали, навіть якщо ці люди були рабами. Тобто це говорить про те, що ми, які би ми не були, де би ми не жили, але ми всі знаходимося на одному рівні. Не дивлячись на те, що може людина мати фінансовий достаток, але я думаю, що не по фінансах визначається якість людини і взагалі її якісь вищі, не знаю, емоційні якісь характеристики. Все-таки душа – це саме не основне. І людяність. Супер, я ще ніколи не чув, скільки я чув про хатинку дядька Тома, про цю книгу, але от такої інтерпретації я не чув. Мені сподобалося, я би ще з радістю перечитав. Ти її в школі читала? Так. Це школа програма. А якщо я її не читав, то ви мені її радите зараз прочитати. Нормально, цікаво так. Буде. Так. Що для дітей? Ні, це там для дітей дуже мало. Угу. Справді там глибокий зміст і цікавий. Добре, дякую. Лишилася пісня. Саме основний гімн – це, напевно, я на російській мові скажу, «Как дивна благодать». Це оригінал «Amazing Grace». Так, да. Дякую. Тобто пісня «Amazing Grace» або «Как дивна благодать». Фільм «Ісус». Фільм «Ісус» і книга «Хатинка дядька Тома». Можливо, це моє об'єктивне бачення, але я раджу. Цікава підбірка. А от не знаю, наскільки це улюблена твоя пісня. Наступний, яку ти будеш співати, називається «Кличе Ісус». Про що там? Про те, що людина повинна не вагатися зробити цей крок і дати можливість Ісусу протягнути до неї руку, хоча Христос завжди дає свою руку. Але ми від людини тільки є один вибір – або прийняти цю руку, взяти Христа за руку, або ні. От ти кажеш, для людини є один тільки вибір. І що, більше нічого не треба робити? Це початок. А далі Христос міняє людину зсередини, перероджує серце. А людині серце. Треба щось робити? Бажання. Знаєте, багато всього. Людей думають, що щоб прийти до Бога або подружитися з Богом, потрібно щось зробити. А Бог каже, подружися зі мною. А все решта, я з тобою разом зроблю. І коли Бог поселиться в нашому серці, то він наше серце таким не залишить. Він обов'язково наведе там повний порядок. Так. Хороша підводка до пісні, і ми тебе запрошуємо на сцену. Кожну мить ти зі мною, Господь, у вечірній зорі на світанні, у молитві сердечній мій Бог, в твоїй силі змінити бажання, моє серце да понад усе. Хочеш ти, щоби поряд пішла я, і назвала небесним отцем. Кличе Ісус тебе, друже, так ніжно шепоче тобі. Схились перед ним у смиренні, дозволь йому поруч іти. Тебе він також надія, помічник у земному житті, наш Спаситель святий величний, він життя подарує тобі. О, мій друже, пильніше вдивися у той погляд, що ласку несе, і почуй, як до тебе він каже: дитя моє, люблю
чув голос Божий, мій друже, він так любить, він чекає тебе. Навернися, і він допоможе, і в батьківський твій дім приведе. О, згадай лише всі ці страждання на Голгофі, що він переніс, і відкрий двері серця, плахаю, відчуй дотик його у цю мить. Кличе Ісус тебе, друже, так ніжно шепоче тобі. Серце ніколи не зможе сказати Спасителю ні. Світлано, я впевнений, що ця пісня багатьох надихне зробити правильний вибір в житті. Ми знаємо, що ти любиш дуже читати, і ти вже про це говорила. На твою думку, як часто потрібно читати книги, щоб бути освіченим? Ну, ні для кого не секрет, що книги і читання книг робить людину освіченою. Як часто треба читати? Ну, нема певних таких, скажімо, визначень або ліміт. Чи ну, там... Мінімум. Ну, для кожної людини по-різному. Наприклад, я читаю кожного дня, щоденно. Я думаю, що трішечки інформації кожен день, вона якби це як дзвіно до всього ціла. Якщо посвятити цьому, наприклад, читанню раз в тиждень, але масштабно, я не думаю, що багато залишиться від свідомості, від прочитаного. Тобто ти береш книжку і кожного дня якийсь шматочок прочитуєш? Але послідовно. Кожного дня? Так. Цікавий підхід. У мене так не виходило, мабуть. Я теж, до речі, час читаю кожен день. Кожного дня? Так, кожного дня. Я практикую це зранку. Дивно. Це саме найкращий варіант. Тому що ти прокинувся, тебе голова повністю чиста від інших думок, ти повністю поглинаєшся в те, що ти маєш читати. До речі, раджу це попробувати зробити. Зробити собі таку, скажімо так, хорошу рису, виробити її, звичку, і кожен ранок відкрив 15 хвилин. Значить, ви встаєте кожного дня в той самий час? Ну, ми може в різний час встаємо. Ну, принаймні, там окей. А чи може бути таке, що скільки не читай, а освіченість не прийде? Може. Якщо людина читає просто букви, не задумується над тим, що вона читає, або принаймні вона не бачить підтексту прочитаному. Добре. А є різниця, що читати? Так. Одна може читати мало, роман, а друга може читати багато. І ця, що читає мало, вона освічена, а та, що не читає, не освічена. Дивлячись, ну, що? Якщо людина читає суто, наприклад, якісь мелодрами або романи, то вона навряд чи буде, ну, скажімо, зростати. А якщо вона читає більш історичного плану книжки або там наукового, ну, може, не технічно, бо це дуже важко так прийняти кожен день читати, але те, що може нашу фантазію от розвити. Я думаю, що кожна людина, коли читає, вона включає свою фантазію і малює ту картинку і продовжує. Дивись, як можна зараз донести до нашої молоді сучасної, що Біблія насправді це є книга, і там, де описані і, можливо, якісь мелодраматичні моменти, історичні, навіть науково, наукові різні технічні моменти. Особливо збудування святині, там науково-технічно. Там, до речі, ці всі виміри, це все. Як це, на твою думку, можна зробити? В кожній країні по-інакшому, зразу скажу. Я вже так проаналізувала. Є країни, де
Біблію трактують тільки мовою жестів або там мімікою. Тобто люди, там люди сприймаються. У нас, можливо, не так це розвинуто, у нас, скоріше всього, можливо, ти повинен спілкуватися з молодою людиною на тому рівні, якому вона розуміє. Не, можливо, не високопарними словами, просто доступно. Це саме найкраще. Просто її, можливо, мовою донести, що Ісус – це є друг, який хоче з нею познайомитись і подружитись. Окей, але зараз молодь вона не хоче слухати. А як зробити так, щоб вона захотіла, щоб прочитати про Бога? Можливо, якось рекламувати, чи придумав, можливо, розповідати якісь цікаві історії, які записані в Біблії. Так, цим самим... це дуже хороший варіант. До речі, зараз багато сучасних режисерів знімають фільми на біблійну тематику. Звичайно, вони там перекручуються, там по-своєму подають, але вони, ну, скажімо так, популярні в наш час. Правильно чи ні? Правильно, тому що в Біблії дуже багато сценаріїв, на які легко знімати фільм. От і все. І цікавих сценаріїв причому. Так. Да. Супер. Якби ти зустріла свого двійника, ти би дружила з ним? Я зустрічала свого двійника. Ну, тако, от тебе взяти і зробити копію. Я в дійсності зустрічала. Хто це був? Дівчина. Ми на морі зустрілися. Це було декілька років назад. Ну, копія я. Копія. Ну, чекай, я маю на увазі не тільки там... Візуально, так? Візуально, так. Ага. Але, наприклад, і звичка, і манера поведінки, і характер, і, ну, повністю все. Чи я б з нею подружилась? Так. Я думаю, так. Було б цікаво подивитися на себе з іншого ракурсу, з боку, не знаю. Ну, напевно, в тебе якісь такі риси, які, скажімо так, які притягують тебе іншу. Чи, можливо, в тебе характер такий якийсь. Просто, що тобі подобається в собі? Ну, це я не так хотів. Компліменти собі зазвичай не говорять. Ну, так. Да, але от виділи два. Дві риси, або два якісь моменти, які... Ну, я вже один помітив. Які би притягнули тебе, як, ну, до своєї подруги. Світлана стабільно читає. Стабільність. Так, да, стабільність, правильно. Добре, друге. Можливо, те, що я в певній мірі якась безкорислива людина, в тому плані, що я завжди прийду на допомогу, завжди допоможу там рішити якісь певні питання, хто б мене не попросив. Тепер ми знаємо, до кого звертатись. Ти себе вважаєш успішною? Так. Супер. Про твій рецепт успіху ми поговоримо за мить. Дочекайтеся. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Отже, Світлано, твій рецепт успіху? Принциповість певних, як би так сказати, правилах в своєму житті. Тобто, якщо ти поставив якусь певну ціль бути успішною, то треба цього досягати. Іти і не здаватися. Навіть якщо буде важко, але впереді, попереду чекає тебе тільки найкраще, себе цьому настраювати. Ну і намагатися розвивати себе. Тому що тільки однією думкою ми не доб'ємося тої мети. Потрібно прикладати, ну, зовнішні зусилля. Ось такий рецепт успіху від Світлани. Останнє питання, і ми запросимо тебе вже на нашу сцену. Чи приходилося тобі в професійній діяльності переступати через свої принципи? Це таке, ну, особисте питання. Я думаю, що ні. А як ти вважаєш, чи як ти ставишся до людей, які це робили? Які от вони вірять в щось, або вони вірні своїм принципам, але наступає момент, коли треба через них переступити. І вони це роблять. Це сумно, але є другий момент, що це може повторитися знову. Якщо людина тверда, в своїх там принципах, то вона цього не допустить. А якщо вона раз могла і
потім якісь певні обставини складуться так, що знов повториться, це вже погано. Так, це дуже погано. І інші люди, які дивляться на неї, то вони скажуть, що її слова, вони розходяться з діями. Вона не буде в їхніх очах мати авторитет. Ми бажаємо тобі таких людей не зустрічати, щоб навколо було лише позитивно все. Дякую. А в свою чергу запрошуємо тебе на сцену. Возврата нет, а на висках твоих видны следы, в нежданной краске ранней седины, след оставляет солнце и вода, оставят след. Шар земной, а что мой друг оставим мы с тобой? Оставил грех несчетных кладбищ след, болезни, войны, голод, сотни бед, а человек. Нагадаємо, ви дивитесь Джем. Світлано, скажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся? Працюю. Ну, якщо можна знати ким, то ага. Ким? Працюю в аптеці, завідую. Ага, то ти... Допомагаю людям бути здоровими. І в тебе в голові багатько таких всяких дивних назв. Так, і дуже ти їх всі знаєш. Да. Я собі, я завжди, коли проходив в аптеку, завжди дивався, як людина може запам'ятати, а то від того, а то це. І ти кажеш, мене болить голова, а то треба... Я просто не знаю. Ну це таке, а як вона може прочитати той рецепт, який написали лікарі? Це взагалі, це, напевно, талант. Ну, просто вже за стільки років роботи вже ми розрізняємо почерка.
Ви вже, напевно, навіть знаєте, ага, це з такої, це з центральної лікарні, з третього поверху. Щось таке є, так. Там з 301-го кабінету якась лікарка там. А цікаво тобі працювати? Так. Я люблю спілкування з людьми і взагалі я хотіла, мріяла стати хірургом. Але так в житті повернулося, що я все-таки вибрала цей напрямок. Ну, це також є напрямок допомоги. Хоча я знаю, що на небесах моя професія не буде. Такою, да, потрібною. Я знаю, що всі, хто вчився на лікарів, не визнають народних методів. Трави, там, не знаю, що ще можна. Я визнаю. Визнаєш? Да. Тобто можна повноцінно заміняти лікування таблетками, пігулками? Не все, не скажімо, не в усьому. Але, в принципі, травами багато чого можна добитися. Ефекту просто потрібен певний триваліший час. Да. Угу. А чому так? За рахунок чого? Ефект наступає не скоро. І тому таблетками, якщо хімічна структура закладена в таблетках, то механізм дії він спрацьовує швидше. А травами потрібно того ефекту досягати набагато більше. А чи можна сказати, що християни повинні визнавати народні методи? Все, що дав Бог, а не те, що створила людина вже хімічним способом? Я думаю, що треба поєднувати. Тому що якщо взяти такі хвороби, які там онко, то навряд чи травами ти можеш їх вилікувати. Там потрібно досить серйозні препарати, які немало коштують. Є частина християн, які вважають, що лікуватися взагалі не потрібно, тому що що Бог допустив, значить так має бути. Значить така воля Божа. Як ти на це дивишся? Я категорично не згідна. Тобто, якщо Бог хоче, щоб я був здоровий, то я буду здоровий. Якщо в мене є якась хвороба, то я повинен йти до Бога. І Бог мене вилікує, а не йти там в лікарні. Є такі думки просто. Я чула про такі думки, але я вважаю, що ми маємо дбати за своїм тілом, як зовні, так і всередині. Якщо в нас є якась хвороба, то ми не повинні її опускати руки і чекати згори чогось. А як відповісти таким людям? Вони кажуть, от ми маємо йти до Бога. Ну це правильно, ми маємо йти до Бога. І маємо Бога вперше просити зцілення і здоров'я. Просити, казати таким людям, щоб вони просили у Бога, щоб їх направили, щоб так складалися обставини, щоб певні люди в їхньому житті, можливо, до лікарі. Крім зцілення, здоров'я, щоб їм Бог дав мудрості. Да, мудрості дав. Тому що Бог дав нам мудрість реально, щоб ми прийняли правильне рішення. Якщо це рішення піти до лікаря, якого Бог благословить для того, щоб нам допомогти, значить це така його воля. Так. Добре, давайте повернемося до музики. Отже, ти як музикант, ну, можемо сказати, з досвідом, як ти сприймаєш критику в свою адресу? Я тільки за, тому що саме критика допомагає зростати. Можливо, це буває неприємне щось в адресу сказано, але це не потрібно приймати близько до серця, в плані там ображатися чи падати настрій, щоб тебе псувався, там чи якась депресія. Навпаки, це тобі має бути поштовхом, що ти маєш працювати над цими помилками і досягати кращого. А були у тебе такі моменти, і чи це пішло на користь? Так. Взагалі, в мене такий принцип по життю. Просто моя мама, зазвичай, коли я в школі щось приносила, так поділюсь з вами, з моментами свого дитинства. Ми нікому не розкажемо. Добре. приносила там на малюнку, намальоване щось, або там на трудах ми вишивали, чи щось. Я кажу, мама, ну що, гарно? А вона каже, так, але ти можеш краще. І мене це так в душі завжди гнітило. Я думаю, чому мама ніколи не скаже, це просто неперевершено, це класно, це супер, ти молодець. Вона в мене досить мудра жінка. І вона бачила, що це мене не буде, напевно, зупиняти. Так воно і сталося. І спустя там певні роки я закінчила школу, музичну школу, медколедж, все на червоний диплом. Принесла мамі дипломи і сказала, мама, що тепер ви скажете? Вона сказала, ти молодець.
Тобто вже не було іншої оцінки, що ти можеш краще, тому вже що вже краще, вже, да. Це мене не зупиняє, можливо, і я так і в плані музичному теж стараюся, от, якщо мені щось сказали, я подякую, і я буду намагатися ще краще для себе ставати, щоб інші просто... Тобто, якби ми тебе запросили заспівати пісню, ти її заспівав, ти її заспіваєш, і запитаєш, як, то правильна відповідь, ти можеш краще, так? Будь ласка. Я знаю, що я можу краще, і тому, може, через рік я буду ще інакше співати. Тому... Я пропоную нам зараз перерватися на невеличку паузу і продовжити нашу розмову. Дочекайтеся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Світлано, крім того, що ти займаєшся основною роботою, ти ще пишеш вірші, пишеш пісні, співаєш, готуєш до запису альбом, чи вже принаймні записала? Вже записала. Так. Де ти береш час? Ну, з часом в мене, якби сказати, проблем нема, тому що якщо я ставлю перед собою ціль, для мене не існує день або ніч. Тобто я, скажімо, працюю до повного виснаження. Але тобто щоб поки отак працюєш, потім раз, впала. Ну, просто... Світлана знає препарати, які підтримують здоров'я. Скоріше всього, з натхнення. От, натхнення, воно не завжди приходить, воно якось певний час. І саме в такий час і народжуються тексти і пісні. Тоді, чекай, в мене є цікаве питання. Яка з 24 годин в добі тобі найбільше подобається? Для творчості? Ну, просто подобається. Десята вечора. Це твоя улюблена година? Так. А чому саме? Ну, в 10 вечора я лягаю спати. Зрозуміло. Добре, скажи, будь ласка, наступна пісня війшла у твій альбом «Незабуваємий день». Так. Ми з радістю послухаємо. Друг, ты на дорогу, который шел когда-то мой Творец, Отец Небесный и твоим стал Богом. Грехам твоим Он положил конец. О, как сегодня много Отец нашел тебя через все страдания, теперь его ты лишь по праву и навек. Жизнь для тебя уже совсем иная, ведь ты не тот, кем был уже вчера. И этот день, мой друг, не забывай ты, ведь в этот день ты приобрел Христа. О, как сегодня много тебя через все страдания, теперь его ты лишь по праву и навек. Thank you.
началом станет всех твоих дорог. Держись всегда его ты направления, и к вечной цели доведет тебя наш Бог. О, как сегодня много ликования, все небо и земля твердит одно. Отец нашел тебя через все страдания, теперь его ты лишь по праву и навек. Теперь его ты лишь по праву и навек. Так, альбом вже написала. Так. А тепер скажи, будь ласка, в тебе, я так розумію, багато пісень, було що вибирати. На яку з твоїх пісень ти би написала, зняла кліп? Напевно, «Дотик до вічності». Чому? Ну, саме наша мета – бути там з Ісусом, де вже не буде ні горя, ні страждань, де ми будемо щасливі і... буде поруч нас і ягнятко, і лев, і це буде... А саме основне, ми будемо бачити і тримати за руку нашого Ісуса Христа. Угу. Я вже уявив, як це можна зняти. І наскільки цікаво, це буде важко. Мені цікаво, не як ти уявив, а як це уявляє Світлана. Як я? От уяви, що ти режисер, і ти маєш описати картинку. Хоча б кілька таких кадрів. Можливо, це було б... місцевість, де багато дерев, квітів і... Нова Зеландія. Можливо, не знаю. Там і така невеличка доріжка, по якій ти йдеш, і там зверху іншим планом показується, тут тварини бігають, там люди спілкуються біля озера, сім'я там з дітками грається. І ти йдеш, і назустріч до тебе йде Ісус, і підходить до тебе, обіймає, і, ну, як в моїй пісні написано, що я пригортаюся своєю щокою до Ісуса Христа. Так само я би зробила це в кліпі, щоб ця довгоочікувана мить, що нарешті я в його обіймах. Чи можна це назвати однією з твоїх мрій? Так. Це моя найзаповітніша мрія. А які ще у тебе є мрії? Щоб моя вся сім'я була там. Угу. Ми бажаємо тобі, щоб ця мрія і ця про зустріч з Христом, і щоб сім'я твоя опинилася там, щоб вони обов'язково здійснилися. Дякую. Програма добігає до кінця, і всім гостям, які завітали до нас в студію, ми готуємо подарунки. Ти знаєш, так? Так. Ти дивилися нашу програму, ми дуже раді. Перший подарунок – це ось така маленька баночка джему. Вишневий джем. Дякую. Тримай. Так. А другий подарунок – це цікавий портрет. Вау. Ось так. Можливо, бачиш, дякую. І серед квітів, серед дерев тебе наш художник зобразив так. Це тобі на згадку. Дуже дякую. Дуже. Сідай. Я повішу його в рамочку в себе на стіні. Обов'язково. Будеш згадувати нас. Да. Ти знаєш, Світлана, ми тобі вдячні, що ти завітала до нас, що ти знайшла час і поділилася з нами твоєю творчістю. Було приємно з тобою поспілкуватися. Ми також. А наша Дякую. Програма підходить до завершення. Так. Ми прощаємося з вами, дорогі глядачі. Бувайте. До зустрічі. Как после весны вновь наступает.
в наших серцях, а біда вічно вжиться не може. Ми ждем добра, оно лиш серцю поможе. Пустите его.